Ісус навчає мудрості, погоджуючись на смерть. Ще в раю Бог сказав, що людина мусить померти. Божий Син пам'ятав про це слово. Приймаючи людську природу, Ісус прийняв і смерть. Він зробив це, щоб показати про неї всю правду. Смерть не є кінцем, а лише етапом людського життя. Смерть не нищить життя, вона тільки змінює його. Поза її брамою є воскресіння і нове життя. Ісус, переживши смерть, пережив самотність. Звідси драматичний крик до Отця про те, щоб у годину смерті відчути Його близькість. Небесний Отець в годину смерті був близько Ісуса. Ближче, ніж будь-коли. Хоч цього не бачили людські очі і не відчувало людське Ісусове серце. Господи Ісусе, дай нам мудре серце, яке знає, що в годину смерті ми не самі, що тоді Ти є поруч.